Довіряти партнерам, не чекати допомоги від держави та самим виховувати кадри. Правозахисник, публіцист та проректор Українського католицького університету Мирослав Миринович дає поради сучасним бізнесменам, покладаючись на багаторічний досвід управлінця. Сьогодні пан Миринович зустрівся із менеджерами провідних українських та іноземних компаній. Він переконаний, що економічна демократія – це не вседозволеність, а відповідальність. Влада зростилася з бізнесом, а бізнес з владою. Сьогодні стоїть питання, чи далі так може бути, чи зрештою дозволить світ, чи не ізолює нас світ як таких, з якими не можна мати справу.